Всім привіт, це редакція, і сьогодні в нас в гостях народна депутатка від фракції «Опозиційний блок за життя». Вибачте, це старі звички. Ось так вступила у нас в бесіду Тетяна Плачкова. Доброго дня. Доброго дня. Я, мабуть, почну з того, що найцікавіше мені. Ось до того, як ви потрапили в парламент, ви ось різко з'явились в медійному житті, і про вас не так багато чого відомо. Ось чим займаєтесь, чим живете, окрім парламенту? Зараз живемо майже тільки парламентом і тільки діяльністю в парламенті, тому що якщо ти хочеш щось робити, ну це займає насправді багато часу. І коли ти в перший раз ідеш, ти вчишся, ну ти не можеш собі дозволити щось пропустити. Тому це насправді зараз займає весь мій час і дуже мало залишається часу на сім'ю, на дітей. Ну це правда. У вас багато дітей? Четверо. Ого! Так. Це прямо якась така фішка одеських нардепів, у когось п'ятеро, у когось. Мабуть, це те, чому про мене нічого не було відомо раніше. Так. Зараз діти трохи підросли і можна в політику, так вийшло? Вони не всі підросли. 11, 7, 4 рік. Де більше зусиль доводиться викладати, коли ви займалися тільки дітьми чи в парламенті? Ну, я і до цього не займалася тільки дітьми, насправді я завжди працювала. І якось я і народжувала, і працювала одночасно. Ну, мені це вдавалося, тому, мабуть, я маю дуже багато такої внутрішньої енергії, і я викладаюсь завжди по повній. А зараз, що більше займає часу, ну, мабуть, все ж таки робота в парламенті. На жаль, але це так. Як вам враження взагалі від цього всього? Ну, ви знаєте, коли ти перший раз приходиш для мене особисто, ти як першачок. Ну, я дивилась на своїх дітей, які йшли перший раз до першого класу, так? І ми також саме, незважаючи на те, що ми фахові юристи, ну, дуже багато моїх колег, вони дійсно професіонали, але ну, це щось нове і нові правила гри, є досвідчені політики, ти можеш попасти в якусь невдобну ситуацію. Тому дійсно, перші 3 місяці я дивилася і навчалася. Справді так от дуже обережно до всього відносилась, тому що мені було цікаво. Я не розуміла, як це просто голосувати або не голосувати зеленою, якщо ти не розумієш, про що йде мова. Я точно розумію, що не можна бути фахівцем в абсолютно усіх галузях і в абсолютно усіх законопроєктах, які приймаються. Якщо за день там приймається 20 законопроєктів стосовно медицини, екології, доріг та ще щось, ну, звичайно, ти точно не можеш бути впевнений в тому, що ти знаєш, як голосувати за цей законопроєкт. На це існують експертні ради, так, і це займає, ну, для мене, я просто така дуже конструктивна людина, я не можу голосувати за щось, якщо я не знаю, про що йде мова. Ось ви в профільному комітеті, який займається фактично розвитком регіонів. Державної влади, так, місцеве самоврядування, регіонального розвитку і будівництва. Так, дуже довго, як у нас люблять, дуже довгі назви, я не маю скоротити максимально. Це, насправді, це один, ну, як на мій погляд, один з найключових сьогодні комітетів, найважливіших, і усі реформи, ну, такі, як швидкі, які проходять зараз в країні, це, ну, саме стосується нашого комітету. Але є одна реформа, яка дуже довго проходить в нашій країні, ще з минулої влади вона почалася, з нею краще... Децентралізація. Так, з нею краще нічого не стало, і Одеса, ну, тут повна лажа, відверто кажучи. У нас ще мають створити 40 з лишком громад, не створення. І почався нещодавно, почали таку примусову децентралізацію. І якщо до цього в Одесі 4 роки про неї майже не говорили, почався кіпіш. Мітинги в Арцизі, люди бунтують, в останній момент все починається. Більше скажу, наскільки мені відомо, зараз бунтують наші мешканці майбутніх ще не створених громад під Кабміном. 5 років в Одеській області, ну, десь там є створені громади, навіть успішні. Ні, так. Але ну, майже нічого не робилось. Особливо нічого не робилось з інформування громадян. І що це таке, навіщо це потрібно. Всі сподівалися, що якщо там влада зміниться і все це зупиниться. Що відбулося далі? Далі сказали, ні, буде не так, навпаки, буде пришвидшено, принцип добровільності от майже вже зникає, тому об'єднуйтесь і дайте свої пропозиції вже зараз, там, за місяць. І все. І це паніка, це істерика. Ну, це істерика, ну, насправді негарна ситуація, тому що люди зараз всі пересварилися. Ми або говоримо про принцип добровільного об'єднання, або ми говоримо про новий адмінтерустрій, який просто впроваджується на рівні Кабміна. То тоді навіщо це шоу з консультаціями, коли насправді думки громадян ну, не враховуються? Ось ви казали, що не були на цих консультаціях, приїжджали сюди. Таке враження, що ніби як є, якщо як гра, 3 ігрові персонажі.
Є люди, які приїжджають, якісь активісти місцеві. Це також інколи нюанс, бо не зрозуміло від інколи кого. Інколи це не думка громадян, які там мешкають. Так, насправді, потім є облрада, обласні чиновники, які ніби як буфер. Облради зараз позбавлена будь-яких взагалі повноважень. І є народні депутати, мажоритарники, які приїжджають. Я, до речі, не мажоритарник, я просто приєдналась, тому що це мій комітет. Але там багато хто приїздив. Я взагалі з Одещини, мені все зрозуміло. Тобто я спілкуюсь з багатьма мешканцями Одещини, і намагаюся зрозуміти, що вони хочуть. І між цими трьома взагалі нема комунікації. Знаєте, як лебідь, щука і рак. Кожен тягне в свою сторону. Усі якось ніби у всіх, якщо говорити окремо, благі наміри, але по факту усі якось по-різному і нема комунікації. Я б не сказала, що всі, абсолютно в усіх благі наміри. Справді. Ну, я маю на увазі, коли людина перед тобою стоїть говорити, все звучить благо. Мені легше, тому що я не мажоритарник, я не захищаю той чи інший округ, я не будую будь-який там собі райончик, який мені потрібен там у майбутньому, тому що для мене вся область абсолютно однакова. Є методика, спроможності громад. Да? Якщо ми говоримо, що все потрібно відповідно до методики, то там принцип добровільності взагалі втрачається. То, будь ласка, зробіть це все за методикою і не розкачуйте. Те, що підкреслює треш в Одеській області щодо децентралізації, на мене це яскравий приклад, що вже Болгарія втручається і каже: Україна, ви робите неправильно, болгарський район там має бути не так. Все настільки погано, що вже інфлюенсери ззовні вже тиснуть на децентралізацію в Одесі. Ну, я би, чесно кажучи, не стала коментувати саме втручання якихось інших країн, тому що, це таке дуже тонке питання. Окей, дійсно, болгарські райони, не тільки болгарські, частина Арцизького району, вони там така велика концентрація болгар мешкає. І мені, я також звідти, мені дійсно не хотіли б, щоб щось втратилось, щось таке самобутнє, те, що вони зберегли. За майже дуже багато років ми там вже мешкаємо, болгари мешкають. Угу. Да? І вони дійсно поважають свою культуру, вони поважають свою мову, вони це зберігають. Я просто не до кінця розумію одного бюрократичного нюансу. Ось фактично, якщо болгарський район, грубо кажучи, там з'явиться 3-4 ОТГ, чисто в теорії, це ж ніяк не вплине на єдність болгар, це просто адміністративний кордон. Це може вплинути, не можна, чому я кажу, не можна щось потрібно зберігати, тому що це може вплинути, зараз вони просто починають конкурувати, да? Ну і трошки сваряться. Ага. Оцей момент всередині може вплинути. Так, не хотілося б, щоб вони домовилися все ж таки, щоб це була їх спільна згода, а не якийсь там план, який прийшов з Києва. Тому що це наші люди не дуже це люблять, коли це такий примусовий порядок, коли вся країна нібито має можливості об'єднуватись добровільно. Окей, але є ще всередині України, в кожному районі області можливі ОТГ. Там в більшості випадків є бізнес-інтереси, там ковдру кожен тягне на себе. Я, мабуть, настільки спілкуюся там з представниками бізнесу, чесно кажучи. Я завжди була присутня тільки на нарадах і присутня на нарадах в Кабміні. Угу. Я знаю позицію багатьох мажоритарників. В деяких випадках не хочу коментувати, аби там якось не в якомусь неправильному світі відображати колег, але в деяких випадках вони навіть не розуміють, чому вони так хочуть, чому. Угу. Дійсно, ми бачимо випадки, коли це просто поділ землі. І це дійсно, особливо це регіони, які ближчі до Одеси, да, там практично в кожному ОТГ є питання. Дійсно, є питання стосовно Сичавки. І різні є думки. Я не можу сказати, що я там прихильник однієї чи другої сторони, тому що я намагаюся просто зрозуміти, як краще. Але тут виникає питання, що так, як краще, так не підходить людям. Угу. Ну, і це дуже дивна ситуація. І так, як краще, як це бачать державники. Угу. Стосовно саме організації адмінтерустрою. Але якщо люди налаштовані по-інакшому, моя особиста думка, потрібно дати людям шанс. А потім, якщо вони вже не зможуть збудувати таку спроможню об'єднану територіальну громаду, в них завжди буде шанс до якоїсь іншої долучитись. Тому що в нас буде механізм долучання до громади, але не буде дуже довгий час механізму роз'єднання громади. Тому що ви розумієте, що якщо такий механізм з'явиться, це буде... Це вічний розподіл. Так. Перед кожними виборами будуть маніпуляції. Тому я особисто прихильник того, що особливо стосовно Одеської області, особливо Бессарабії і цієї частини, що потрібно
все ж таки потрібно надати людям шанс більше громад зробити, навіть якщо вони там сьогодні можуть бути не такими спроможними, як нам би хотілося, але якщо ми зберігаємо принцип добровільності, він повинен бути трошки вище, ніж спроможність, не змогли, далі об'єдналися. Я впевнена, що цей перспективний план, який там, цей, який є зараз, або він ще буде обговорюватись, він ще зміниться. Ну, абсолютно на 100% зміниться. Ну, враховуючи кількість тому, скандалів. Що, тому що стільки там, вочевидь, є вже такі громади, які не мають права на існування, але вони вже є і вони вже створені. Ну, я просто чисто вже журналістська звичка, враховуючи, що зараз живемо в епоху виборів, йдуть чергові, я бачу в цьому вже таку всередині війну по війну, просто переділ під все. Взагалі, оце така ідея швидкої децентралізації, вона спрямована, якщо ми говоримо про вже наміри влади, да, не тільки там місцевої, а взагалі наміри влади, вона спрямована виключно на нові вибори. Для того, щоб нові вибори зробити вже з новим адмінтерустроєм, це, звичайно, їм може допомогти в тому аспекті, що будуть зруйновані ті ділянки, де працюють там існуючі депутати, місцеві депутати. Ну да, і по сіткам вдарить, багато кого взагалі сітки по всьому. Є. Це буде новий, абсолютно нова система. Ну, все буде по-новому. На жаль, це точно не стосується спроможності громад. Дивно в частині країни проводити місцеві вибори, де по старим районам, сьогодні? Десь ОТГ, теж так, так як затягнулося. Але все ж таки це той процес, який був розпочатий. Ми вже можемо його критикувати, не кричати, він розпочатий. Жодна країна світу не зробила так це через коліно, примусово, коли більшість все ж таки країни ще не об'єдналась добровільно. Можна враховувати те, що є об'єднані, те, що є ще необ'єднані територіальні громади, і це також можна прописати законодавчо і зробити це, щоб це так не впливало на життя громади, громадян, які там будуть вимушені примусово об'єднуватися. В останній момент Одеса підключилась до цього і дуже активно, але дуже недовго почали говорити про приєднання Фонтанки до Одеси і трьох найближчих сіл, які зараз Фонтанського ОТГ в плані децентралізації. Вони там ділять дуже, так. Ну, вон там то Олександрівка приєднується, виходиться, довга історія. Я особисто, насправді, мені, чисто з державницької точки зору, не подобається те, що сьогодні Одеса, вона вже так фактично в анклаві, да, вона вже... Рости особливо нема куди. Є поля Орошення, про які говорять п'ятий район, але куди, то таке. Взагалі нема куди, і мені це, мені особисто це не подобається. Я все ж таки хотіла, щоб Одеса, як місто, яке має розвиватись і має всі для цього шанси, не було абсолютно вже, знаєте, закрито. Угу. Закрито вже об'єднаними територіальними громадами, які в деяких містах з'явились, в яких містах ще не з'явились, але вони не хочуть. І тут насправді є, якщо давайте відверто, в тому числі, можливо, якась провина місцевої влади. На жаль, і коли я спілкуюся в регіоні, я також кажу їм постійно, давайте не будемо наказувати Одесу за те, що ми хочемо, можливо, где-то там на уровні Кабміна наказати кого-то, хто щось не зробив. Все-таки город... не должен бути наказан за чиї-то ошибки. Але тут просто ось особливо щодо Фонтанки, Крижанівки, тут така для мене неоднозначна ситуація, бо по суті це більша їх частина, це Одеса. Так, вони користуються комунікаціями, навантажують цією інфраструктурою. Так, але коли у нас є свій бюджет, це круто, ідіть. Якщо ми говоримо з їх точки зору, їм все підходить. Так, але абсолютно. Просто мене лякає, що нема такого механізму, коли вже в таких очевидних випадках, коли злияння вже відбулося ще до самої децентралізації, всього, але по факту це залишиться окремо. На жаль, бачите, от реформа має деякі недоліки. І це один з таких недоліків. А звичайно, хтось займається доправляти це, намагається? За 5 років ідея була в тому, взагалі по всій країні, що міста повинні були щось пропонувати ось тим селищам, містечкам, які знаходяться поблизу цих міст, для того, щоб об'єднатися, та, і щоб місто не було взагалі-то таке закрито іншими територіальними громадами. На жаль, в Одесі цього не відбулося. Або вони не знайшли порозуміння. 5 років можна було це робити і хоча б щось когось мовити, щось запропонувати. Звичайно, ми розуміємо, що кожне селище, воно може, щось хоче таке особливе. Але все ж таки повинні були знайти компроміс і
розширити місто Одеса. Взагалі? Взагалі мені зараз здається, з того, що я бачу, що Одеса не буде розширена в жодних. Ну так. Все, ну, нема куди. Об'єктивно вже, окрім Фонтанської, яка насправді буде дуже спроможна. Так, дуже багато. Звичайно. Тобто, ну, не така багата, як хотіли з Затокою і Кароліна Бугас об'єднати. Вони хочуть одне до одного, у нас море. Я, до речі, прихильник саме такого об'єднання Затоки і Бугас. Насправді, була там декілька разів там, за останні 5 років. Але все ж таки, я вважаю, у нас було таке заперечення Мінрегіону стосовно того, що там є моноотраселі, вони не будуть спроможні. Насправді, вони мене дослухались того, що моноотрасель, навіть якщо вона суперечить методиці, не так погано. Ну, тим давайте паче, коли все це таки туризм, куди всі їдуть. Да, давайте все ж таки спробуємо зробити там саме таку громаду, в якій буде моноотрасель, але сподіваюся, що ця моноотрасель буде по-справжньому розвиватись. Але в Затоці зараз такі проблеми, ну там знову епоха з Бокійом, це все несеться. Не всі підробиці, але ну, я інколи читаю ЗМІ. Да. Чисто з державницької точки зору все ж таки хотілося, щоб Затока і Бугас мали ну, якийсь такий, знаєте, це, мабуть, і натхнення для розвитку, коли вони об'єднаються, коли вони будуть мати спільну якусь організацію цього туристичного бізнесу. Ну, я так гадаю, що це може привести до гарних результатів саме з точки зору розвитку туристичного бізнесу. Ну, поки що звичайно, це, ну, якщо це моноотрасель, вона ну, така трошки ризикована, тому що якщо не буде там гарного літа, може з іншого бути боку, можна запастись з іншого літа, насправді. Так, так. Але все ж таки я вважаю, що це можна зробити. Більш того, що ми всі розуміємо, що я ж кажу, що це не буде такий прям остаточний варіант, і я впевнена, що він буде змінюватись по всій країні. Зараз буде доволі несподіване питання, потім поясню, чому. Ви збираєтесь іти в мери? Я вам скажу, не кожен народний депутат збирається йти в мери. Я розумію. Справді, не кожен. Ми ще мало зробили там, в парламенті. Я б також радила своїм колегам трошки попрацювати в парламенті. Навіть якщо... Навіть тим, хто там дуже довго працює? Навіть тим, хто там дуже довго працює, вони мають певний досвід. Але все ж таки, ми дуже багато, нам є що робити із питань Одещини, із питань захисту інтересів міста Одеси, і в парламенті також. Я не думала про це, чесно. Я просто поясню, чого. Дуже проста і примітивна логіка. У нас просто підготовка до мерів почалася ще рік тому, я розумію. Ну, трохи менше, ніж рік тому, але просто це зазвичай зараз як такий індикатор. Всі теоретичні кандидати в мери, у них з'являються влоги, як у вас нещодавно. Ні, влог з'явився, тому що ну, це певний твій розвиток, так? Ти з'являєшся в медіа якомусь просторі, і ти щось робиш далі. Якщо я не можу, насправді, ну, не цікава, може, так, тема Дельфі каналам всеукраїнським. Ну, не можуть вони про це говорити кожного разу. І ти не можеш там всю свою біль, насправді, сказати, що ти відчуваєш і як це потрібно робити. А я знаюся на цьому питанні, тому я це роблю. Але, до речі, щодо Дельфі, там виходить, що якщо це впаде на бюджет міста, розпилити там скільки? Від 20 мільйонів гривень це коштує? Це повинна робити адміністрація морських портів. Це так, не бюджет. Але ми всі знаємо, які там проблеми з адміністрацією морських портів. Бюджет міста хоче зараз за рахунок бюджету міста виключно охорону. Так, охорону, рятувальники. Це правильно, але, чесно кажучи, я просто трошки так по-різному відношусь до деяких ініціатив нашого міста, тому що вони не завжди реалізуються так, як це запропоновано було програмою. Після того, що відбувалось 20, коли був ураган Юлія завітав до нас, після цього ось одеські нардепи ну, не шкодували розвалювати міську владу, там критика, там десь поїхали бабусі рятувати, хтось щось ще інше робить. Ви промовчали. Ураган Юлія точно не провина місцевої влади, так? Ну, давайте там, відверто. Там я намагаюся все ж таки якось бути більш конструктивно. Я точно не буду піаритись абсолютно на всьому, що там десь впало, а там у нас мер. Ну, є логічні речі, які відбуваються, є форс-мажорні речі. Так само я і не звинувачую в тому, що Дельфі наразі там знаходиться, в тому, що сталася така катастрофа саме там когось з конкретних чиновників. Те, що
він зараз ще там знаходиться, це вже провина, і в цьому вже можна казати, що є... Прямо таку драбину можна вибудувати, хто винен. Да, можна вже шукати винних, але вони точно не винні в катастрофі. Да? І так само був ураган, звичайно. Чому не були на місці? Потрібно, мабуть, розбиратись. Я так само намагалася якось так... трошки повільно відноситись самоскритикою відповідно до пожежі. Тому що я маю власну думку. Не озвучити? Чесно, я вважаю, що така повна дерегуляція контролю і приводить до таких абсолютно в усіх органах, які мають займатися контролем, і в тому числі і пожежних. Це приводить до таких випадків. І ми це бачимо просто кожного разу. І кожного разу немає відповідальних осіб. І, на жаль, сьогоднішня влада ще більше дерегулює всі відносини. Знаєте, ми з одного боку дуже так жваво боремося з корупцією, але абсолютно забуваємо про функції держави, в тому числі контролювати. І ось це, тут потрібен баланс. Ми маємо відповідальні особи потоків. Фактично там знайшли генерала ГШС, який, в принципі, це логічно, бо давайте всі відверто. Перевірили. Я юрист просто, я намагаюся моделювати юридичну, якусь правову ситуацію. Давайте відверто. І що він мог зробити? Що він міг зробити? Надати припис, не прийти, може там був інтерес, може не був, а якісь важелі впливу були? Ось такі, щоб він міг прийти без судового рішення, закрити там. Давайте відверто, навряд чи він взагалі ходив туди. Я працювала дуже довго насправді. Я пам'ятаю, коли пожежників, наприклад, пожежників було більш повноважень, все ж таки, деякі було більше контроль... скандалів про хабарі, тут звичайно, палка в двох кінцях. Але я точно можу сказати, що десь контроль був, і він був, мабуть, такий більш міцний. Я ж кажу, я розумію, що потрібно шукати баланс. Звичайно, коли ти надаєш повноваження, це вже посада з високими корупційними ризиками, і це є проблема, особливо в нашому суспільстві. Тим більше, що ця посада з високими корупційними ризиками має дуже низьку заробітну плату, тому що це державний службовець. Але в той же час ви виступаєте проти великих зарплат для міністрів. 300 тисяч? А що вони зробили? Тут вже таке питання, традиційно великі зарплати були. Зарплата та такі високі, мабуть, ніколи не були, чесно кажучи. Вибачте, наприклад, Мінкульті, в мене дуже велике питання, а що зробили в Мінкульті? В мене був запит до Мінкульту в листопаді минулого року. В Держбюджеті 2020 була така закладена стаття видатків «Розкриття туристичного потенціалу України». Я вам приклад просто. Оскільки я з Одещини, і мені стало цікаво, я ж перший раз, я проаналізувала кожну сторінку цього там бюджету, те, що зрозуміло, тому що я перший раз його бачила. Мені стало цікаво, що таке розкриття туристичного потенціалу України. Якась там 240 мільйонів гривень були закладені в бюджеті 2020 на цю статтю. Я запиталася до уряду. Прем'єр взагалі нічого не відповів. Тільки, якщо не помиляюсь, 15 або 13 лютого я отримала відповідь. 3 місяці. Я отримала відповідь Бородянського про те, що наразі в Мінкульті ще розробляється програма, яким чином ці кошти будуть використані. Взагалі чудово. Їх виділили. В досягненні уряду, який з'явилось 14-го, це вже було досягненням, що Мінкульт... розробляє програму? Ні, що Мінкульт запровадив, витрачає 240 мільйонів гривень на туристичний потенціал. Якщо немає туристичної інфраструктури, яке розкриття? Мені їм хотілося сказати, давайте ви приїдете до Одеси, і ми вам безоплатно абсолютно розкажемо, який в нас є туристичний потенціал. На це точно не потрібно 240 мільйонів для розкриття. Тобто не для розвитку туризму, а для розкриття. Ми ж розуміємо, що це просто такий... розпіл. Тому чи мають вони право отримувати таку велику заробітну плату, якщо вони мені навіть за 3 місяці не спромоглися просто надати відповідь? Чи міністр культури, знаєте, молоді та спорту займається законопроектами про медіа? Ми ж розуміємо, що вони не там писались. Ось, фактично,
кожен раз після виборів підіймається тема, це словосполучення «Одеське лобі», яке говорить, всі багато говорять, що як би було круто, якби воно з'явилось, воно ніколи не з'являється. Зараз, ну, якщо чесно, виглядає, що знову не з'явилось. Та ну, є. Хочете сказати, що є. Ну, принаймні, кожен мій виступ стосується Одещини. Я маю на увазі «Одеське лобі», це коли всі разом, ось, ну, одна людина, так, коли яка говориться добре, але, типу, єдиним фронтом, ну, ніколи ніхто не виступав нормально. Ну, зараз такого згодна. Теж. Згодна. Мабуть, це все ж таки пов'язано з тим, що різні політичні партії, да, там, погляди, ну, як перша така причина. А в нас є група «Одещина», яку я очолюю. Я намагаюся запустити декілька екологічних. І у Леонова є група, та пов'язана з Одещиною. Давайте все ж таки відверто, вона в них внутріфракційна. Наша... Вас не запрошували? Чи ви б не пішли? Я не буду коментувати це питання. Ні, я б пішла. Насправді. Не буду, то... Можна не буду. Ми ж не будемо сваритись, правда, точно все. Це була моя ідея. Вони не схотіли, насправді, якщо так просто відверто. Потім вже якось ні, ніби то всі прийшли до якогось висновку, коли вже було запізно. Вже я нас хай всі захищають Одесу. І хай весь парламент захищає Одесу і не тільки Одесу. Якщо стосується того, що я хочу зробити, або що ми можемо зробити в парламенті там стосовно Одеського регіону, ну це для того, щоб ви знаєте, якщо є політичні якісь там різні погляди, важко щось зробити, тому що не приходиш до якогось кінцевого результату. Да? У мене є декілька таких, мабуть, екологічних проблем, які принаймні всіх об'єднують. І ми знаємо, що екологія Дельфі. Сьогодні... Ну, я не вважаю, що це є там екологічною темою, це екологічна проблема і катастрофа, але ні. Я маю намір все ж таки спробувати зробити декілька заповідних зон на території Одеської області, не тільки там міста Одеси, і в цьому напрямку рухатись. Є дуже багато проблем, скажу, з питною водою в Одесі. І це хоча б теми, які ну, не мають якоїсь політичної забарвленості, і для цього не потрібно там всіх мовляти, чи ти там сходиш, чи не сходиш. Виборці мають пити воду, бо інакше не буде виборців. Чи в тебе там корона, чи не там корона стоїть. Да. І це, ну, це хоч ті речі, які дійсно ми повинні робити, тому що якщо ви все ж таки подивитесь на екологію наших міст, і особливо України, ну, це, я зараз займаюся цим, я вивчаю, це дуже погано. Питання, яке я боюсь задавати, особливо народним депутатам, бо завжди це розтягується в такий 20-хвилинний спіч. Земельна реформа. Так. Як думаєш? Не реформа, а законопроект. Ну, я по-народному. Так. Як думаєш? Я навіть категорично проти називати це реформою, тому що реформа – це ось такий великий обсяг законодавчих актів. Ну, правок які... зараз там розглядається нормально. Ні, це правки розглядаються виключно в законопроекті, який сьогодні має там декілька статей. Вибачте, це зміни до Земельного кодексу. Ну, в цих тисячах правок я заплутався. Скільки вже встигнули розглянути? 1500. На мені закінчили минулого разу. І скільки ще залишилось? Ну, майже більше 2 з копійками. І закінчиться це десь у квітні? Подивимось. А ну, тобто парламент, по суті, фактично зараз ну, не працює? Ну, так. Розглядає поправки. До було б насправді гарно, якщо б він розглядав поправки. Це ж не дуже конструктивно виходить, коли так все. Десь є там вина аграрного комітету, коли вони декілька разів збиралися, ми приходили на ці нічні зустрічі, нічні засідання, щось намагалися довести, але воно все не голосувалося, голосувалося пакетами та інше. Є регламент Верховної Ради України? Є. Є законодавчі ініціативи народних депутатів? Є. Вибачте, якщо ви не дослухались до нас, тому будемо це обговорювати в парламенті. На жаль, просто ніхто не слухає, про що ми говоримо. Це є справді проблема. Тому що ніхто не розуміє, що, наприклад, зараз в цьому законопроєкті можливо буде земельні відносини фактично перетворити на корпоративні права. І це є для тих юристів, які займались корпоративним правом, вони розуміють, що це взагалі інше відносин. Там втрачається ціна. У нас немає оцінки корпоративних. Ну, це не реформа. Це такий рамковий законопроєкт, який фактично скасовує мораторій. Але надалі повинні бути саме законопроєкти, які будуть запроваджувати механізми цього ринку.
Давайте згадаємо, що земля ще не розпайована вся і дійсно не розпайована. Зараз дрони літають, знімають. Звичайно, в нас немає повної інвентаризації наших земельних ділянок, ані тих, що є у власності громадян, тому що наша приватизація почалася в 91-му році, і там до 2003 року не було кадастрових номерів. Ну, це взагалі земля міряли шагами. Зараз, якщо це перемірити, там будуть інші гектари, інша кількість та інше. Земельна документація дуже багато разів змінювалася. Тут дуже багато проблем. Давайте спочатку розробимо все ж таки усі механізми. Якось проконсультуємося з аграріями. Ви доволі активно підтримали з виступи проти закону про медіа, навіть так. Разом в парламенті виступали. У мене просто спеціалізація, яку я отримувала, юридична журналістика. А, навіть таке? А як ви ставитесь до того, що там в коментах Леоніду Штекелю дуже прилетіло за те, що він обрав, стояв, грубо кажучи, разом з представниками вашої партії, конкретно була людина Микола Скорик, за це в коментах йому прям прилітало? Мені неприємно, що таке сталося, тому що моя мета була насправді, ну, найдобріше. Я запропонувала всім одеським журналістам, кого я знала, хто має бажання. Я розумію, що в когось є там, ми ж кажемо про медіа, ми знаємо, і дуже багато журналістів каже про те, що медіа, ну, на жаль, вони зараз є залежними. Залежними від бізнесу, залежними від певних олігархів та інше. Тому не кожен може висловити, мабуть, навіть свою думку. Але в той же час я запропонувала, це була моя ідея, я запропонувала, щоб вони, хто хоче, пішли, і зібралась група журналістів, яка приїхала. Тобто в мене немало... Ну, виглядало це дійсно як таке трохи партійний івент, ну, представники вашої партії за спинами журналістів. Дивіться, там, коли ми йде мова про брифінг, я запросила їх на брифінг. Звичайно, брифінг я домовляюся з партією, тому що брифінг на прес-пойнті у нас не дається партія. Ну, там немає окремого. Там ось наша партія, вона має свої 5 хвилин, і я їх використовую для того, щоб привести я і не тільки журналістів, ну, там, не тільки з ними робила цей брифінг, і з аграріями були з Одеської області. Ну, тобто, ну, я не роз... ну, тобто, я, мабуть, не знала деяких там питань, які повинно було б знати стосовно. Але моя мета... Ну, що може хтось до когось по-інакшому відноситься. Я ж нова людина в політиці. Я однаково відношусь до всіх журналістів. Я також сама мала дуже багато якогось чорного піару. Але все ж таки, я кажу, якщо ми можемо про це говорити і навіть сміятися, ну, людина, там, виборець, громадянин, він... Якщо йому подобається щось, ось ця інформація або інша інформація, я ж нічого з цим не зроблю, правда? Ви вже придумали, як ви відсвяткуєте той день, коли з пляжу Дельфін заберуть Дельфін? Це буде свято. Дійсно, не придумала як, тому що поки в мене план, як це зробити, як буду святкувати. Я просто дуже сподіваюся, що це буде не влітку, і ми не будемо в купальниках. Я вже це насправді не дуже вірю, тому що я бачу, що відбувається. Зараз у всіх зв'язані руки в зв'язку з тим, що 31 березня в нас остання дата для судновласника. Ми всі розуміємо, що це фейк. Ну, що але це... бюрократія – наше все. Я сподіваюся, що далі вже адміністрація морських портів, ну, якось пришвидшиться це питання. Хоча ми розуміємо, що там також тендер, там певні питання. Це дуже забюрократизований такий процес, на жаль. Що ж, приємно було познайомитись. Дякую, що завітали. Сейн. Алло, редакція.